Ерік Дженсен народився глухим і був дуже самотнім. Єдиним його шкільним другом була вчителька кераміки, яка відкрила йому світ мистецтва. Ерік знайшов приголомшливий спосіб самовираження. Парубок створює картини з різнокольорових клавіш комп'ютерних клавіатур. А надихають його полотна відомих художників. У доробку хлопця є зіркова ніч Ван Гога та створення Адама Мікеланджело. В нього є власна майстерня, де завдяки його таланту непотрібні речі перетворюються на оригінальні твори мистецтва. Зазвичай для однієї картини Еріку потрібно майже 120 тисяч клавіш, які він збирає по всій окрузі. Для людини з талантом не існує перешкод.